Насыпай! Штурм будівлі – один з важливих елементів ведення бою в місті. Саме тому наші військові постійно тренуються в таких умовах, задля того, щоб швидко та з меншими втратами звільняти українські міста та села. Бої в населених пунктах значно відрізняються від бою в польових умовах. Техніці набагато важче маневрувати. Основна роль у такому бою належить піхоті. На даній локації у нас відпрацювання штурмових дій в міських умовах, тому що агломерації, які на даний момент знаходяться тимчасові окупації, вони дуже урбанізовані. За планом навчань бійці діляться на дві групи. Перша штурмує будівлю, де закріпився умовний ворог. Друга обороняється. Юрій – один із тих, хто буде відбивати атаку. Розповідає, аби звести ворожий штурм на нівець, потрібен холодний розум та вибухові сюрпризи. І це граната. Ну, вони будуть підніматися, а ми звідти будемо насипати їм просто. Ми не дамо їм зайти далі. Нехай вони заходять, ми їх там зможемо піджати. Після штурму Юрій хвалиться, що одна з його пісток спрацювала. Тут можна було перевірити, якщо от майна. Треба було перевіряти, дивитися під ноги. Да, можна було чимось закинути, зваляти цю споруду, під яку я поставив розтяжку, вона б тоді зірвалася. Ну і можна було зберегтися від неї, і тоді далі йти. Процесом керують досвідчені інструктори. Один із них – Іван. Боєць нещодавно повернувся з-під Бахмуту і вже ділиться досвідом з новими побратимами. Зараз вчимо людей, щоб людина з індивідуальними навичками розуміла, що противник також може здійснювати вогневі засідки та маневри з флангу. І стараємось вчити людей, щоб вони могли відпрацьовувати, займати, реагувати та здійснювати контрнаступ. По закінченню навчань не на камеру бійці зізнаються, що ще не все в них виходить. Тож попереду іще роботи над помилками і нові тренування, щоб до бою довести всі навички до автоматизму.